Підпалив чужий будинок. У неділю невідомий чоловік проник на подвір'я будинку номер 7 на вулиці Осташкіна та влаштував там пожежу. Близько 4-ї години ранку він залишив там пластикову пляшку з бензином і маслом та підпалив її. Жителів будинку розбудив гучний вибух. Вони одразу почали поливати водою металеві сходи, щоб загасити полум'я. Але вогонь не відступав. Мешканці не могли покинути свої квартири. Тоді їх врятував сусід, який приніс вогнегасник. Займання вдалося ліквідувати. Відзначу, вибух зачепив і самого підпалювача. На подвір'ї залишилися його капці. Що наштовхнуло чоловіка підірвати будинок, наразі невідомо.